Привіт! З вами новини тижня від РАУ. Сьогодні у випуску – приїзд Байдена та річниця війни. Рітейлери підбивають підсумки року повномасштабного вторгнення. Тож у випуску – як рітейлери зустріли Джо Байдена в Києві? Міць «Українська кам'яна» – спеціальна партія солі Солидару на підтримку Сил оборони України. Скільки податків сплатили торговельні мережі та яку кількість українців забезпечили роботою за воєнний рік? Третій цитрус у Харкові. Завершення реконструкції ТЦ «Піраміда» у Києві. Результати року від території мінімальних цін та соціальні проекти «Гулівер». Сьогодні з вами я, Олеся Волкова, та моя співведуча, СЕО Асоціації рітейлерів України Оксана Приходько. До річниці повномасштабної війни Артем Сіль та платформа United24 випустили лімітовану партію солі «Міць – українська кам'яна», щоб допомогти українським захисникам та додати трохи міці кожному українцю. Це спеціальна партія знаменитої Артем солі «Солидару», яку з 21 лютого вже можна купити в мережі супермаркетів «Сільпо» та на маркетплейсі «Розетка». Під продаж солі рітейлер спеціально виділив окремі стійки. Вартість пакунку – 500 гривень. Увесь прибуток направляється на створення флотилії дронів-камікадзе для нового ударного угрупування Головного управління розвідки Міноборони України. Не менше, ніж солі, в Україні чекали й на Байдена. Після того, як 20 лютого президент США відвідав Київ, українські соцмережі зірвали шквалом мемів. За лічені години понад 50 рітейлерів і ТРЦ скористались інфоприводом для ситуативного маркетингу. Американський лідер продемонстрував справжню майстерність у керуванні часом і простором. Встиг перекусити по затій хаті, скупитись в АТБ, заправитися і з'їсти хот-дог на око, відвідати ледь не всі магазини, техніки та електроніки, оновити взуття в Інтертоп і навіть придбати нові меблі для овального кабінету в магазині «Дубок». Байден коло нас. Влучно підмітили в мережі магазинів «Коло». Коли завітав до Києва, не заглянути в «Укрзолото» просто неможливо. Процитували президента в ювелірній мережі «Укрзолото». Нічого незвичного, просто Байден шукає подарунок першій леді, заявили в МОЙО. Кажуть, в мережі «Епіцентр» є все. Пожартували в гіпермаркеті. А от «Ало» виклали зображення, в яке можна й повірити, що це не фотошоп. Ало, Байден в Києві. Байден сьогодні був у Копіївці, а ти? Буде вогонь, чекаємо, призвали в мережах. А от про Байдена і АТБ постили і звичайні користувачі. Ну що ж, певно, в жодній країні світу так не зустрічали президента США. Зробивши зріз соцмереж, його прес-команда дуже здивується. Напевно, тільки українці так вміють жартувати попри війну. Так, український гумор він такий. Допомагає нам бути незламними. Рітейлери весь рік війни демонстрували стійкість та тримали міцний тил. В асоціації рітейлерів підрахували, скільки податків сплатили рітейлери та яку кількість українців забезпечили роботою за воєнний 22-й рік. В опитуванні взяли участь 57 рітейл-мереж, членів РАУ, які до початку активних бойових дій об'єднували більше 10 тисяч торгових точок. Опитування показало, що за 22-й рік виплати до бюджетів від цих рітейл-мереж склали близько 57 мільярдів гривень. Ці компанії забезпечили роботою більше ніж 300 тисяч працівників. Тож, незважаючи на війну, рітейл залишається одним із головних джерел бюджетних надходжень. Найбільша частина суми податків припадає на продуктовий рітейл. Що не дивно, оскільки споживання товарів першої необхідності – пріоритет у населенні. Продуктовий рітейл демонструє наочний приклад стійкого, соціально орієнтованого бізнесу, фактично ставши форпостом продовольчої безпеки України. Наприклад, у 2022 році тільки корпорація АТБ сплатила понад 20 мільярдів гривень податків і зборів. Згідно даних компанії, до державного бюджету у 2022 році було сплачено 13,6 мільярдів гривень, до місцевих бюджетів – 4,3. Цільові фонди отримали 2,5 мільярда гривень. Загальна сума сплачених АТБ податків та зборів майже на мільярд гривень перевищує показники попереднього року – 19,5 мільярда гривень. А ще роком раніше цей показник становив 15,8 мільярдів гривень. На другому місці – продажі палива. Загалом в опитуванні були представлені компанії з секторів продовольчого та непродовольчого рітейлу, аптечні мережі, АЗК, ювелірні магазини, мережі з продажу одягу та взуття, електроніки та побутової техніки, будматеріали та розважальні центри.
Галузь роздрібної торгівлі є також одним з найбільших в Україні роботодавців. Ретейлери забезпечують доходами сотні тисяч працівників та мільйони членів їхніх сімей. Достатньо сказати, що лише 57 компаній, які взяли участь у дослідженні РАУ, мали на кінець грудня 2022 року 304 тисячі 482 співробітника, задіяних у роботі мереж. Відповідно, в масштабах країни ці цифри будуть значно вищими. Міцний тил – надійний фронт. А от справжню стійкість минулого тижня продемонстрували декілька компаній. 20 лютого в Харкові відкрився третій магазин мережі «Цитрус». Особливість цієї торгової точки – вона сильна духом. Магазин опинився в епіцентрі подій 1 березня 2022 року та зазнав великих пошкоджень від ракетного обстрілу. Менше ніж за рік мережа змогла відновити та відбудувати новий формат торгової точки під гаслом «Відрізнятись незламністю». Також хороша новина – завершено реконструкцію ТЦ «Піраміда» в Києві. Оновлення фасаду торгового центру і паркінгу з боку проспекту Бажана стало фінальним етапом оновлення торгового центру, яке тривало майже 2 роки. Реконструкція відбувалась у 2 етапи. Навесні 2021 року було збудовано нову торгову галерею, в результаті чого загальна площа об'єкту збільшилась з 16 800 квадратних метрів до 20 600. А вже влітку 2022 року, під час військових дій, було реконструйовано вхід до станції метро Позняки та проведено благоустрій прилеглої території. Зараз інвестор Dragon Capital Property Management завершив роботи з перебудови фасаду та паркінгу з боку проспекту Бажана. На новому фасаді ТЦ «Піраміда» встановлено велетенський LED-екран площею 350 квадратних метрів і вагою 7 тонн. Нові енергозберігаючі вивіски для орендарів та місце для реклами. Паркінг перед торговим центром повністю перепланована, оновлено та збільшено на 40 машиномість. Це дуже знаково – закінчити відбудову під час війни. А от у торговельній мережі «Територія мінімальних цін» кажуть, що їм вдалося у 2022 році реалізувати навіть більше, ніж планували. Кажуть, що так сталося завдяки тому, що сприймали 2022 рік як підготовку до перемоги. Після початку війни роботу першого магазину «Територія мінімальних цін» відновила ще 15 березня, а 24 березня працювали вже всі магазини. Рітейлер каже, що так вийшло не тільки тому, що вони такі сильні та незламні, а тому, що до всього, що роблять, ставляться з любов'ю. У квітні мережа відкрила новий магазин у Києві, який по плану мав відкритися 24 лютого. А в червні – ще один у Івано-Франківську. Тож минулого року «Територія мінімальних цін» відкрила 2 нові магазини площею понад 2 тисячі квадратних метрів. Крім того, мережа оновила магазини в Чернігові. Історично це перші магазини «Території мінімальних цін». Вони давно потребували оновлення. Ці кроки не залишились без результату. Продажі в цих магазинах зросли на 25%. До речі, «Розетка» теж закінчила 2022 рік значним масштабуванням мережі та рекордним оборотом. Станом на 2023 рік мережа «Розетка» масштабувалася до 297 торгових точок. Це більше, ніж було на початок повномасштабного вторгнення РФ. Оборот компанії в 4-му кварталі показав найкращий результат за всю історію. З іншого боку, за рік команда «Розетка» скоротилася майже в 2 рази. До Великої війни в компанії працювало близько 7 тисяч співробітників. Як зазначає Владислав Чечоткін, наразі команда працює важче і виконує більше завдань. Вражаючі результати. А от щоб бути зі споживачем постійно на зв'язку, Гулівер взяв тренд на просвітництво та проведення соціальних проєктів. Зараз, коли мова йде про вибір місця для шопінгу, вирішальними факторами залишаються безпека та комфорт. Без цих складових традиційні маркетингові активності просто не працюватимуть. З початком повномасштабної війни першочерговою задачею стало забезпечення на території комплексу безпечної зони, де відвідувачі та працівники магазинів змогли б перечекати повітряну тривогу. В межах ТРЦ «Гулівер» таким місцем став паркінг на -1 та -3 поверхах. Згодом зона укриття стала справжньою івент-локацією, де провели вже не одну подію – від теплих кінопоказів і зустріч діток зі Святим Миколаєм до змагань стронгменів та навіть фестивалю танців. Розважальна та дозвільна функції трансформуються. З'являється нова складова – цінність. Важливо транслювати меседж, що життя продовжується і є стільки всього, що можна відкривати для себе. Тому Гулівер обрав вектор просвітництва в межах об'єкта комерційної нерухомості, взявши фокус на проведенні освітніх та культурних проєктів. І новий концепт відгукується гостям.
започаткували лекторій, який зробили абсолютно безкоштовним для відвідувачів. Говорять на різні теми – від української мови та культури до психології та здоров'я. Почали активну співпрацю з музеями столиці. У партнерстві з музеєм видатних діячів провели спільну виставку «Факти про відомих українців». Показували 3D-моделі експонатів музею історії міста Києва. 2 лютого відкрили проєкт «Дивовижний світ Любові Панченко» за підтримки музею шістидесятництва. Таким чином в Гулівері популяризують культурні місця столиці та відкривають нове для широкої аудиторії. В рамках мультимедійного шоу «Україна Всесвіту», де окрім неймовірної візуальної складової, в Гулівері доносять нові сенси, розповідають про відомих-невідомих українців. Вперше для масової аудиторії відкривають поняття «софійності» та дають обґрунтовану відповідь на питання «У чому особливість українців?». Також в Гулівері помітили, що сьогодні гостро відчувається дефіцит розваг для дітей та місць для сімейного дозвілля. Тому вже зовсім скоро обіцяють анонсувати унікальний інтерактивний музей науки, реалізований у партнерстві з Малою академією наук. Простір торгово-розважального центру «Гулівер» перетворюється на осередок цінностей, де можна безпечно здійснити покупки, у разі потреби перебути години домашнього блекауту та, зрештою, відкрити для себе нові сенси. Так, добро не знає кордонів. 15 лютого 2023 року до Ірпінського ліцею номер 2 завітав посол Туреччини в Україні Ягмур Гільдере та генеральний директор CYKK Ukraine Олексій Гришко. У результаті військової агресії в березні 2022 року Ірпінський ліцей номер 2 зазнав значних пошкоджень та руйнувань. Було повністю зруйновано їдальню та харчоблок, вибиті вікна та двері. Зазнали руйнувань дах та фасад школи, приміщення класних кімнат, місця загального користування, коридори. За сприяння компанії CYKK Ukraine були проведені ремонтні роботи з відновлення приміщень ліцею. З грудня 2022 року заклад відновив свою роботу в очному режимі. А на сьогодні це всі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та не забувайте писати коментарі. Бережіть себе! До зустрічі в нових випусках!